Вона підкорила сцену нового сезону співучого шоу «Голос країни». Вінничанка Ольга Мельник феєрично пройшла кастинг і тепер готується до змагань за перемогу. Своїм наставником дівчина обрала Сергія Лазарева, який перший відзначив її голос. Про 18-річну зірку Лариса Бондар. Браво! «Жовті ботинки» Жанни Агузарової – далеко не найулюбленіша композиція вінничанки Ольги Мельник. Дівчина каже, співати її на кастингу «Голос України» було сміливим рішенням. Хотіли зробити не так, як у всіх. Как бы, да? Там ми додавали свої мелізми, всякі штучки. Тобто, і вийшло так, як у Олі Мельник, щоб говорили, о, це нормально, да, це варіант Олі Мельник. Тобто, вот так хотілося. Тому що пісня реально мені не особо по душі лежала. Нині Ользі 18, та вона вже співала у «Народній зірці» та «Битві хорів». Попри чималий досвід участі у зіркових шоу, зізнається, вийти на сцену було непросто. Вихожу, я розумію, що це ужас, кошмар. Тут повернуті крісла, люди, які тебе зустрічають ужасними аплодисментами, розва. И ты выходишь вроде бы уверенно, да, а вот так вот все трясет внутри. Я просто стою, и если ну, смотрели, то я как бы начала себя сразу тормошить. Справилась на всі 100, каже про свою ученицю викладач з вокалу. Переконує, Ольга продемонструвала не лише неабиякі вокальні дані, а й свої артистичність і природну емоційність. Показала те, що хотіла, в кінці зімпровізувала, тобто навіть додавала ще чогось нового саме вже на сцені. Гарно виступила. Талант нашої Ольги відзначили і журі проекту. Поглянути на неї, а отже і взяти до себе в команду, зажадали 3 з 4 суддів. Сергій Лазарев, який, до речі, розвернув своє крісло першим, сидіти на місці не зміг. Вот эта первозданность, которая у вас есть, ей просто нет цены. Вже за мить після того, як Ольгу визнали одразу 3 імениті артисти, визначатися довелось їй самій. Ще до кастингу дівчина заприсяглася залишитися у тренера, який обере її першим. І хоча спокуса була величезна, не відступилась від своєї обіцянки. Сьогодні певна, за свій вибір не пошкодує. Іноді думаєш, та хоч би вже один повернувся, вже не так було б тяжело. Но то, как я увидела еще, конечно же, отношение Сергея, очень тоже, наверное, сподвигло мое решение на это тоже. Олександр Онофрійчук, вінничанин, полуфіналіст та переможець інтернет-голосування у 2-му сезоні шоу «Голос країни». Каже, минуло 2 роки, але ті емоції забути неможливо. Ти виходиш в прямому ефірі і виступаєш, вживу співаєш, живим оркестром. Боїшся збитись, боїшся забути слова. Олександр з власного досвіду знає, у Ольги тепер буде багато роботи. Доведеться за декілька днів вивчати нові пісні і робити так, щоб все це смачно лунало зі сцени. Викладатися на всю, але гра вартує того. Треба бути готовим тримати свої нерви, скажімо так, тому що ну, це така нервова справа за все переживати. Ну, треба самоконтроль, бути впевненим в собі, виходити. Не боятись співати, показувати, на що вона здатна. Робота тепер з'явиться і у вінничан. Наша землячка, якщо дійде до прямих ефірів, сподівається на підтримку у смс-голосуванні. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».